Заняття для військовослужбовців влаштовують майже щодня, але хотілося б частіше, каже керівник громадської організації «Вогник Запоріжжя» Іван Здоровець. Сьогодні у нас був тренінг з базових навиків з тактичної медицини, який включає в себе безпечний доступ до потерпілого, поверхневий огляд, зупинка критичної кровотечі, робота з пневмотораксом або забронювою травмою та евакуація потерпілого в безпечну зону. Одна справа – це теорія і робота в зручному приміщенні, а зовсім інша справа, коли все гримить, бахкає, кричить і хтось тобі ще заважає збоку. За словами Івана Здоровця, громадська організація «Вогник Запоріжжя» створена у 2015 році, майже від початку воєнної агресії Росії на Донбасі. Спочатку ми були просто вільними волонтерами, працювали в різних громадських об'єднаннях, працювали в гуманітарних штабах, волонтерили. Потім ми об'єдналися, створили організацію «Вогник Запоріжжя», почали тренувати людей, навчати першій долікарській допомозі, мінній небезпеці, збройної безпеки. З 15-16 року, коли була створена наша організація, займалися тренінгами, надавали волонтерську підтримку, читали тренінги з першої долікарської допомоги, тактичної медицини, мінної збройної небезпеки, гуманітарних прав людини, створили військово-спортивний клуб, в якому почали займатися діти, дорослі, всі бажаючі. Ось. А от майже місяць, трошки більше місяця тому, коли почалися активні бойові дії, ми одразу перекваліфікувалися, буквально за день зрозуміли, що нашому війську знов потрібна наша підтримка, зібрали команду, майже в 40 чоловік, переробили наш військово-спортивний клуб у волонтерський центр і почали діяти, почали надавати допомогу Збройним силам та гуманітарну допомогу цивільним особам. Іван Здоровець каже, їхніми тренінгами сьогодні цікавляться чимало запоріжців. Ми знаходимося на своєму місці, ми маємо змогу робити те, що приносить добро до цього світу. І нам це подобається. Так, а люди так, вони є теж більш мотивовані, це дуже помітно, бо за ці дуже багато років ми провели вже близько 300 тренінгів з різних тем, через нас пройшло майже 17-18 тисяч мешканців Запоріжжя. І раніше з групи, ну, може бути чверть, що дійсно прийшли і кожне слово вони запам'ятовують, всі інші так послухали, так, ну, склалося в них уявлення, що вони можуть надавати першу лікарську допомогу, але це не так. А зараз от кожен, хто приходить, так, мені це потрібно, тобто є таке жорстке усвідомлення того, що може знадобитися зараз або завтра. Новини на Суспільному, Запоріжжя.